Добрий день усім. Мій улюблений базилік, мій красунчик росте. Дивіться, який гарний. Коротше, 3 дні не знімала город. І подивіться, як він за 3 дні вимахав. Дивіться, яка бараболя, геть он вже впала трохи. Це через те, що дощики якраз йшли 3 дні. Ну, я якось не знімала просто. Дивіться, прорвала ось 2 рядка цієї морквички, ось бачите, тому що дуже сильно забив її кріп. Дивіться, який в мене шикарний самосівний кріп в цьому році. Ось я вже роздаю друзям, родичам, пучками рву роздаю. І ось вирішила, що сьогодні хочу пройтися моркву, щоб їй дати світла трохи, щоб вона пішла в ріст. І вирвала 2 рядка тут, воно ж було повністю тако затягнуто кропом. І зараз буду різати і сушити буду прямо в домі на папері. Висушу та й в баночки складу, та й буде на зиму така заготовочка. Дивіться, як кукуруза вимахала за 3 дні. Вона мені зараз в коліно вже ото. Дивіться, яка вже красуня моя. Тут у мене щось таке дивне кукурузі виходить, пасинок, чи що це? Дивіться, яка. Навіть баклажани вже пішли. От що то дощик. Вон, дивіться, вже які баклажанчики. Перчик, ну так, трохи киндіє, але вже перчинку в'яже. Гороху дуже сподобався дощ. Підв'язала вон його, вже 3 рази підв'язувала. Такий рядочок у мене гороху тут. Томати вон трохи деякі від дощу похилилися, треба попіднімати ще. Не всі. Хочемо завтра ще їм оприскати, наче завтра дощу не буде, то будемо прискувати. Дивіться, оті, що я свої садила, томати. Дивіться, вони вже догнали ті, що купувалися. Оці, що купувалися, і ті, що в мене з теплиці малюсінькі були, бачите? Які вже пішли. Квасолю треба срочно підв'язувати. Ось томати вже, дивіться, які вже повиростали зараз. Вон накрутилося вже трохи. Дивіться, томати вже які. От що то дощики. Пройшли дощики, пішло діло. Пішло діло на все. Ось цей, дивіться вже який. Вон. Вона зав'язувала, також підв'язати вже треба. Це після дощу, воно важке і трохи похилилося. Ну ось такі у нас справи, капуста. Ну давайте глянемо. Уже головку крутить також моментально, на очах просто. Оце, дивіться, оце бур'ян, це воно тут не просто так, це ми його вириваємо, курям даємо. Це доріжка була. Але 3 дні не ходила тут, того, що дощ ішов, і дивіться, заросло так, що неможливо пройти. Так, ну що, білокрилки наче нема, нічим не кропили. Може, дійсно чорнобривці допомагають? Не знаю, вже головку крутить капуста, дивіться. Вон, дивіться вже яка. Як все цікаво, моментально росте після дощику. І бур'ян моментально росте також. Вже знов треба цей парник проривати. Дивіться, моментально все позатягувало. Вон, салат. Тільки ось наче проривала на тому тижні. Ой-ой-ой-ой. Та, вирвався салат. Зараза. Ай. Раз, два, і воно вже все заросло бур'яном. Так, треба, щоб цей лишився хоча б один тут. Щоб можна було, щоб він на листя був. Тут такий кольоровий в мене салат гарний. Дуже полюбляю салатики різні, зелень. Корисна штука. Ну, заростає, я ж кажу, просто на очах. Просто на очах. Ось морковичка також, уже треба її розріжувати. Дивіться, скільки гарно зійшла так у коробі тут морковичка. Супер просто. Ось. Не знаю, до чого братися. Я ж кажу, вийшла, всякі справи робила різні. Коли дощики йшли, у городі неможливо було працювати. Там те зробила. Потім сьогодні вже дощу не було. То думаю, зайду в город. Боже, зайшла в город, а тут уже вовки виють. Скільки бур'яна наросло. Хоч оцей зараз, поки вам відео знімаю, то
хоч прорву оцю частинку. Сьогодні, до речі, приїздила клієнтка, забирала у мене курчаток. Дивіться, знову вирвалось. Ой, коротше, забирала курчаток у мене. 10 штучок мішаних. З цього виводка, що великий був, знову другий оцей, що, то привезла мені ще цієї такої цибульки просто. Пророща, звичайна цибуля, пророща. Кажу, так, у грядку закопайте, та й буде вам на зелень. Не знаю, чи це вона сама так, чи це вона, може, побачила мої відео, що там я показувала, що немає. Хотілося б цибулі десь купити. Але я вже купила і посадила, замовила в інтернеті. Ось, а вона привезла, ну так, не знаю, може кілограм. То я ось там на початку короба також посадила. Дайте це зараз занесу качкам, покажу вам. О, ну бачите, вже он цей салатик уже й прорвала. А тут ще в мене салат є. Рідка збуявша. Вже воно, вже тут вона вже, напевне, вже їсти її ніхто не буде. Ось отут ще в мене є. 3 дні не заходила, щоб ви собі розуміли. У мене тут трохи руколи є, ось салат є. Ось, і що не видно його, що я колись його проривала, та ніколи в житті не скаже, що я тут в цьому городі щось робила. Ну, але дощики – це супер, дощики – це майбутній врожай. А з бур'яном ми знаємо, як боротися, ми його весь і не вириваємо, того, що отак зайшов, оберемок нарвав на доріжках. І все. І господарство заніс. Господарство задоволене. Вон, рукола й салат он лишився. Тут самосівні томати. Вон, дивіться, лишилися. Бачите? Воно, скільки самосівних. І перцю, цього кропу в цьому році повно. Самосівного. І самосівних томатів повно. Ось, дивіться, це все бур'ян. Там рукола ось. Так, давайте це заберемо. Качкам занесемо. Ось тут, бачите, 3 рядочки цибульки посадила. Нічого, раз-два, зелень попре. І буде і що індичатам накришити. І цим. Нате. Так, давайте цих пару редисин, може, якщо його з'їсти можна буде, не знаю. Чи вже все? Та ні, хай їдять. Качкам давайте дам. Нате. Качки. А ну дайте, я щось їм дам. Качки особливо це бадиля люблять. А може, до речі, і свинкам дати, ну, може, зараз свиням дам редисиня. Кури, я ж вам сьогодні вже давала, дайте ще трохи качкам. На. Та не може, а, все злетіло. Кш-кш-кш, дивись! Ану, бачите, яке тут болото, ще не висохло, дождяра лупашив. Свиняки, а що ви чекаєте? Гранулу хочете чи що? А редиску будете? Нате вон. Ой, будуть. Щось не дуже хочуть. Так. Тікайте, кури. Так що такі справи в нас. Вон, диви, хвостами. Чудіки, а тут ще одні чудіки. Привіт! Ось це мої старшенькі, бо молодшеньких всіх забрали. Привіт! Гусятка, ти їдеш сюди? Так. А я покажу вам, що я роблю. Ось дивіться, скільки кропу. І це ще тільки невеличка частинка. Зараз буду його
міленько різати і тоді сушити. Ось така в нас скупка кропу вийшла. Дивіться, краса яка. Своє, домашнє, самосівне. Саме головне, що це самосівний. А той, що я в цьому році кришила, ой, Боже, кришила, сіяла, так він і не зійшов. А оце все самосівний кріп. Уявляєте? Ну, мама каже, що це через те, що в цьому році потоп ж у нас був. Затопило. І довго вода стояла в городі. Попрокидалися на сінини ті, що засохші були. І дуже гарно все посходило. Те, що нас... Ой, вибачайте. Ось. І отак вийшло, що стільки кропу насіялося. І там ще це ж тільки початок. Його багато-багато там. Не по всьому городу. Ну, кури щось кричать. Ось яка краса. Все, отак. Таким займаюся. Заготовочками. Всім пока.